Утік, але недалеко. У Чорноморську муніципальна варта затримала злочинця, який розповсюджував наркотики у центрі міста. Хто саме займається нелегальним бізнесом, працівникам комунального підприємства розповіли місцеві жителі. Після того, як на проспект Миру приїхав наряд, підозрюваний почав тікати, однак чоловіка наздогнали. Пізніше під час обшуку у відділенні поліції в нього знайшли наркотики, які він ховав у ліхтарику. За скоєння подібного злочину чоловіку загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.